Всіма святом вас! Щиро дякую, навзаєм! Дякую, свято сьогодні! День Святого Миколая, всі дітки сьогодні отримують подаруночки, дивляться, що там їм поклав Святий Миколай. А ви що отримали? Під подушечку. Так, да, мені покладуть. Нічого. Та ви що? Да. І я хотіла вас сьогодні запросити. Та ви що, а де? Моя друга кума сьогодні робить свято у ресторані «Село і люди» для діток. Чудово. Так. Да. Ви уявляєте, 40 діток буде там, яким вони приготували подарунки, і буде велике свято. А ви що? Ну що, поїхали? Поїхали! Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене. Такі гарні гості в хати йдуть. Вітаю вас, красунечки мої. Ласкаво просимо до нашого закладу ресторану «Село і люди» святкувати День Святого Миколая. Щиро дякуємо. Нехай збудуться всі наші мрії. А я вас припрошую до наших цукерочок. Дякую, нам цукерочки. Цукерочки? Цукерочки, а як же? Знаємо вас. Ну що, вітаємо всіх наших глядачів, діток глядачів. Взагалі всю Україну і весь світ. З Днем Святого Миколая! Нас чекають дітки, давайте які пройдемо. Приїхали до нас святкувати свято Святого Миколаєчка. Давайте пройдемо. Так, будь ласка, запросимо. Моя кумасечка. Привіт, сонечко, привіт. Привіт, щось ви такі гарні. Ой, ми сьогодні дітки з ДЦП, дітки з аутизмом, дітки, які опинилися в складних життєвих обставинах з батьками, переселенці, сироти, ветеранів АТО, писали листи Святому Миколаю. І в нас було 10 днів, щоб ці мрії реалізувати. Жанна Єременко має фонд «Щасливі люди». Так. І вона допомагає літнім людям і діткам, і взагалі хто попросить. Да, чарівна жінка, багатодітна мама. У мене троє рідних і дівчинка, яку ми удочеряємо, але вже четверо доньок. Четверо доньок. Супер, молодці. Напевно, б самі не змогли його зробити. Ні, чудовий Ігор. Хто допоміг? Чудовий Ігор Савчук. Де він? Ресторану «Колиби». Доброго дня, скажіть, будь ласка, де ми знаходимося? Ми знаходимося в ресторані «Село і люди», це українська «Колиба». Дуже хочемо сьогодні зробити праздник такий в традиційних українських гуляннях для наших діток. Ми пообщались, встретились з Жанною, познайомились, і от Жанна пропонувала організувати таке мероприятие, ми підхватили, і от на одному духі за 10 днів ми вирішили організувати. Жанна, розкажіть, що ж це за жінка? Це прекрасна, чудова чарівниця, яка знайшла Юлю Дмитренко і запропонувала свою допомогу. Пошукова платформа 911 Київ. Ми займаємося пошуком зниклих дітей. І познайомилися з Юлечкою і вирішили також долучитися до цієї акції. Привезли солодкі подарунки для діток, тому що це дуже треба, і тим більше це Миколая, і радість дарувати дітям треба завжди. Скажіть, будь ласка, сьогодні українські традиції якісь будуть такі, щоб ми могли побачити, як... В нас є чарівна солоха, яка буде зустрічати діток та пригощати. Так. Будуть музики, будуть пісні, будуть танці, подарунки, буде все чудово. Супер! А Святий Миколай буде? Святий Миколай, нам нічого не треба. От. Ну добре, тоді що? Тоді чекаємо діток, да? Чекаємо діток. Кума, ви знаєте, сьогодні на це свято до нас приїхали наші друзі, нас також привітати Святий Миколай. Та ви що, ми будемо звичайно. Привіт, наше сонечко. Привіт! Де твої племінники?
Ламіночки у недільній школі. В недільній школі, так? Так. Ну то добре, то ти їм від нас подарунки... Обов'язково. Оп, оп. Передаш, передай від нас подарунки. І дивися ще що. Обов'язково, щоб вони на камеру мені, нам з Кумою, або пісеньку заспівали, або віршик розповіли. Добре? Добре, добре. Гроші так не давати. А це вам подаруночок. Грузинське вино і українські цукерочки. Боже, дякую. А це вашій родині подаруночок. Такий набор, бачиш, і шампанське, і вино, і чача. Дякуємо. Дякуємо. Я вам бажаю всім здоров'я, всім бажаю сильного ангела-охоронця. І хай поруч з вами ангел ваш летить і береже вас від біди повсюди. Нехай дарує радість кожному, а благодать Господня з вами буде. Божої благодаті, сильного ангела-охоронця кожній родині, кожній дитині. А вам, матусі, низький уклін. Дай Боже вам сили. Слухай, ну ти дивись, ще племінниця моя приїхала з дітками. Ульянка, Ульянка, привіт, сонечка, Марійка. Ні, я не хочу. Сергійко. Я Святий Миколай. Свято. Свято. І Ульянці. Свято. Святий Миколай, мою хату не минай. Принеси мені потіку і торбину повну сміху. І здоров'я для країни, кращу долю для України. Боже, молодець, тримай. Марійка, знаєш якого віршика? Просто дайте гроші. Просто дайте гроші. Свято, мої любі, свято. Дякую, що ви до нас сьогодні завітали. А зараз ми йдемо і будемо вітати діток, які хворі, трошки хворі. Ну, але ж вони такі щирі. Пішли особливих разом. Дітей. Особливих дітей. Дітей. Да, пішли разом, подивимось. Ну що, святом вас, любі друзі! Боже, смакота! Оце ледець! Заходу благодійного свята для діток, який проходить у ресторані «Село і люди». Директор Міжнародного благодійного фонду «Щасливі люди», я би хотіла подякувати їм і вручити ось такі невеличкі подяки. Я хочу сюди запросити Мирославу Петканич. Це людина, яка постійно підтримує наш фонд, підтримує небайдуже. І всіх, і це тобі, Мирослава, для мами, для Юліани Петканич. Така ось подяка від Міжнародного благодійного фонду «Щасливі люди». Доброго дня, всі присутні тут. Я вас вітаю з Днем Святого Миколая.
І я хочу сказати, Жанна, що я приїхала сьогодні через весь Київ, таку погоду, спеціально для тебе і для тих присутніх людей тут. Тому що жінка з таким величезним серцем, як ти, ну, я таких, чесно, не зустрічала. Дякую всім, хто долучився до нашого свята, звичайно, благодійників. Але я дуже вдячна батькам і діткам, які змогли, знайшли час, приїхали. Цю подяку директору цього чудового закладу, власнику, меценату Ігорю Савчуку, громадському діячу. Подяка від нашої громадської організації «Віра в Дрю», від всіх діток та батьків. Ми дуже вдячні, що ви нас прийняли тут. Ми вам дуже вдячні. Це моя хороша подруга, яка просто з волонтера його церебрал виросла в директора власного фонду. Сьогодні тут моя неймовірна кума Ілля Рубан, яка постійно підтримує міжнародне благодійне фонд «Щасливі люди». І не тільки, вона підтримує всіх. Я би хотіла їй вперше вручити від нашого фонду, якому 5 років. Ось таку подяку. Тобі бачиш червоненький під свій неймовірний дрес. Дякую. Дякую. Знаєте, я хочу сказати, що я займаюся волонтерством років, напевно, 20. І особливо почала займатися років 10 тому назад. Намагаюсь допомагати всім. Жанусі допомагаю літнім людям, дітям, а то допомагаю хлопцям військовим. І, знаєте, тваринам допомагаю. Дякую щиро. Дякую всіх. Святом вас! Ви себе побачите в передачі «Український гастротур. Свято Святого Миколая». Побачите. Дякую всім! Друзі, ну що, ми не забуваємо, для чого ми тут сьогодні зібралися. Сьогодні у нас чудові дітки, і дітки писали листи Святому Миколаю. Я хочу сюди запросити Дениса Гайдука. У нього дуже багато чемпіона, медаліста, хлопця, який своїми подвигами вручити йому сертифікат на отримання такої медальниці. Вона сьогодні приїде. Зараз я хочу дати мікрофон Денису. Зможе сказати, що він написав Святому Миколаю? Що він попросив у Святого Миколая? Я написав, щоб він мені коляску приніс. Тому що моя ламається. Знайшлася чарівниця для тебе і прямо з Гамбургу тобі привезли з Німеччини німецьку коляску. Вона дуже надійна, вона дуже класна. Плачу до сліз, тому що ця коляска їхала трьома машинами, трьома автобусами, паромами, і вона з Гамбургу приїхала до тебе. Браво! Деніс, ти такий молодий! Давайте їм, давайте, є хто зможе, давайте, нас тут яка Денис. Ще нам браття. Біля мене і розказуй, якого листа ти написала Святому Миколаю, що ти попросила? Я попросила білет на концерт Олі Паякова «Снігова королева». Воу! Є! Білет є! Два квитки, перші ряди на концерт «З Новим годом, Поліна», твоя Оля Палякова! Ліна, ми вітаємо тебе. Оля чекає тебе особисто на своєму концерті. Не плач. Спасибо большое. Спасибо всім большое. Меня зовут Марине. Хто така Леді Баг? Это супергероиня, которая спасает Париж. Я решила притвориться ей. Будиночок Леді Баг твій. І тут ще для тебе колекційна Леді Баг для твоєї колекції. Спасибо. Знаєте, мене вразила історія глухонімої мами, яка мала трьох дітей, старшого сина вона поховала, втратила.
І вони просто живуть у нас на Харківському шосе в жахливих умовах. Вони прийшли на зустріч зі мною у Нювей. Я просто побачила гарного хлопця в замурзаній шапці, в дирявих кросівках. І в нього в той день було день народження. І я просто сказала, що хлопець 14 років має виглядати інакше. І ми для нього зробили подарунок, ми його переодягнули і ми пішли на шопінг. Тут знаходиться його чудова теж сестра Вірочка, теж чудова дівчинка. Я була вражена, як він, двоє здорових дітей, є підтримкою для своєї глухонімої мами, яка ніколи не чула і ніколи не могла говорити. І він тоді мені на камеру сказав, що він мріє про музикальну колонку. Подивися, що тобі приніс Святий Миколай, ми не встигли ще її запакувати. А Вірочка мріяла про що? Я мріяла про безпровідні навушники. І тепер ти будеш сама модна в школі, сама модна в класі. Я хочу танцювати, це моя мрія. Ти ніколи не була в жодному кружку. Я ніколи не була в жодному кружку. Але я... ти можеш стати на мостик. Я можу стати на Давай. Мостик. Та дитина просто самородок, і вона робить такі речі неймовірні, що їй треба на гімнастику, її треба підтримати. Ми з Жанною зробимо все, щоб транспортувати тебе на концерт. Так, мріялася. Чудового хлопця, хлопця з багатодітної сім'ї, хлопця, який допомагає своїй мамі в її нелегкій роботі, який є другом для свого братика з інвалідністю. Я хочу сюди запросити Влада Дмитренка, і він теж писав лист до Святого Миколая, він заслужив цей подарунок. Саме такі ти хотів, і саме про такі ти мріяв, ми їх шукали, ми їх знайшли. Айпод, це для Влада, вітаємо тебе, це тобі. Еммануїл, про що ти мріяв? Про що ти писав лист Святому Миколаю? Ану, давай, кума, відкривай, про що він мріяв? Робот на радіоуправлінні, це для тебе. Вітаємо тебе. Чарівників, дякуємо чарівницям, які долучились. Колись я хотіла подарувати взуття людині, а потім вияснилось, що в нього нема ніг. Оце як подарувати цій людині колонку, а він не буде чути. І він попросив особливий гаджет, це фітнес-браслет Єгор Миронов. Він не почує, але мама його почує. Він такий гарний. Це тобі. Дякую, що це є. Для тебе б'юті-бокс, де куча гарної косметики для чудової, красивої дівчини. Ванечка, це тобі. Дякую. Це тобі. Це все найкраще. Гарних свят. Сашенька, скільки тобі років? Чотири. Чотири. Ось тобі подарунок. Спасибо. Від Святого Миколая. І цукер. Вау, спасибо. Це тобі від Святого Миколая. Дякую. Бажаємо тобі гарних свят, гарного настрою і зустрічатися частіше. Колонка, про яку ти мріяв. Бажаю тобі всього найкращого. І бажаю тобі гарного нового року. Дякуємо. На здоров'я. Боже, яке це щастя! Боже ж, вони зробили таке свято. Жанна, до сліз. Пан Ігор, Жануся моя, ну що, кума? Святом всіх, всіх таким святом. Великим. Да. Пам'ятаєте в ці святі дні що? І години про дітей, які позбавлені батьківської опіки, сироти. Да, допомагайте. Особливих діток. Да. Пам'ятайте. Пам'ятайте, да, допомагайте. Виконні дівчата ж мої. Традиції нашого українського народу, нашої України. Я хочу вам теж дуже низько поклонитися.
подякувати вам за те, за ваше піклування, за цих діток, за ці подарунки, які вони, ви знаєте, вони настільки щиро їх отримували. Слізьми на очах ці дітки. Щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Святом вас! Святом! До нових зустрічей! Чекаємо на вас! Вітаємо всіх Святого Миколая! Час Бог.